Оксана Коляда військова в минулому. Український саме ветеран – це хто? Вони завжди перші. Ваша точка входу. Боже, це так очевидно. От прям я буду боротись за те, щоб ці люди брали участь в відбудові країни. Чого вони бояться? І їх тригерить. Та вони у нас на половині курсу плакали. Був момент відчаю. Судова система не врахувала, що в нього був бойовий досвід. Не втратьте зв'язок і довіру самої родини. Бо прийде момент, коли це буде дуже потрібно.